Протягом останнього місяця на території херсонських ринків та просто посеред вулиць почали стихійно продавати живих раків за достатньо низькою ціною. Чимало херсонців їх радо купують, навіть не замислюючись, а звідки раки потрапляють на продаж, чи є у продавців дозвільні документи. Вилов раків дозволяється лише любителям риболовам або спортивним рибалкам. Промислового вилову раків, в принципі, не може бути. Є люди, які займаються таким бізнесом, як розведення аквакультури. Вони в своїх власних ставках можуть раків розводити і реалізовувати. Але є також якісь певні норми, квоти. Представники громадської організації «Правий сектор» перевірили, звідки завозять раків місцеві стихійні торговці та чи не виловлюють їх браконьєрським способом з річки Дніпро. Оскільки саме такі дикі методи загрожують майже зникненню раків, яких останнім часом і справді дуже мало. В Херсоні на всіх цих раків було, в кожному нирнеш, можна було доставати отакі. Буквально за каких-то 30 років все уничтожено, все. Це дуже полезне существо, яке очищає Дніпро. На одному з ринків активісти виявили 5 точок, де ящиками продавались живі раки розміром з мальків. 6 сантиметрів, да не важно скільки, це мальок, це креветка, це не рак, це креветка. На наше прохання пред'явити документи на продукцію кожен з продавців заявив, що при собі паперів немає. Розмовляти на камеру також не виявили бажання. Я нічого розказувати не буду. Не хочу. Хазяйка зараз прийде, хай коментирує, я просто реалізатор. Шли какую-то схему купали, тобі предупреждали заранее. В первую очередь мы спрашивали, должна быть накладная, потом у них должна быть санитарная карта и сертификат определенный, ну, разрешение на продажу оформлено в установленном законном порядке. Но вот сегодня поэтому по проверке, которую провели, ни у кого нет накладной даже. Установить источник, откуда эти раки, фактически невозможно стало сегодня. Активісти громадської організації зафіксували порушення та викликали на місце події представників правоохоронних органів, рибінспекції та екологічної інспекції, які склали відповідні протоколи. Коментувати ситуацію інспектори відмовились, мовляв, у справі треба розібратись. Дарина Дишкант, Максим Проткун, телеканал Херсон Плюс.